пережить поправки. Второй день нардепы пытаются принять законопроект о реинтеграции Донбасса. К документу около 700 замечаний, и рассмотреть каждое из них нужно отдельно. Но судя по явке избранников, текст этот интересен далеко не всем. Как прошло заседание в полупустом зале, видела Екатерина Лысенко. Они остановились на 483-й поправке к закону о реинтеграции Донбасса. За весь вчерашний день нардепы так и не смогли дойти до ключевого голосования. Да и сегодня, судя по присутствию избранников в зале, финального решения ждать не стоит. Я сподіваюся, що ми сьогодні зможемо плідно попрацювати, щоб завтра ми змогли вийти вже самого ранку на прийняття рішення. Ми сподіваємося, що закон про реінтеграцію Донбасу буде проголосований. На Донбасі, на окупованій нашій території, живуть мільйони українців, мільйони людей, які потребують уваги, підтримки і захисту української держави. Зараз в залі по реєстрації 347 депутатів, а по факту 124. Вчора ще не смішна історія була. Дійсно, я наблюдав картину, я сижу, я просто в центрі зала сижу і добре бачу. Практично синхронно всі почали дивитися телефон і... Исход из зала начался. Поэтому было понятно, что это происходит. Я задал вопрос, что такое. Говорит, все, прислали сообщение. Можно уходить, голосование будет на четверг. В большинстве уверены, завтра закон примут и кивают в сторону тех, кто вносит сотни поправок. Саме завдяки голосам коалиции, саме завдяки фракції блоку Петра Порошенка цей закон був прийнятий в першому читанні і буде прийнятий і ухвалений у другому читанні. Фракція Народного фронту прийняла рішення голосувати за даний законопроект у другому читанні. Ми бачимо, що деякі політичні сили свідомо затягують процес прийняття, приймаючи і голосуючи одні з ті ж самі поправки. По-перше, заради дешевого популізму і здобуття дешевого політичного рейтингу. Но автори поправок уверяють, вовсе не із-за них процес затянувся. В документі много несостиковок. Замінити слова в назві і по тексту зі слів окремих територій Луганської та Донецької областей, замінити їх окупованими територіями України. Друге – це дата початку війни окупації в статтю. Третє – це не давати повноваження командувачу об'єднаних сил вирішувати перелік товарів, послуг для того, щоб не дати можливості відновити торгівлю з окупованими територіями. І четверте, ми категорично проти, щоб змінити в неконституційний спосіб сьогоднішній порядок, який пропонується комітетом, застосування Збройних сил президентом без згоди парламенту. Якщо законопроект буде голосуватися з поправками Батьківщини, ми готові його підтримати. Наші поправки стосувалися того, щоб розширити дію закону і на Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Вдалося це не на 100%. Нам домоглося знайти формулу, по якій дата початку окупації все-таки передбачена через бланкетну норму, тобто відсилальну до іншого закону, це 20 лютого 2014 року. Голосування буде винесено на завтра, будуть тягнути до кінця. Але справа не в тому. Наша позиція не змінилась. Ми ще раз отримали підтвердження, що цей закон вноситься в зал для втілення політичних амбіцій партії війни в парламенті. І немає нічого спільного з реальною потребою левої частини громадян України, які хочуть припинення конфлікту і повернення території. Ми наполягаємо, щоб посередницька місія, яка працює зараз в рамках між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією, працювала, напрацьовувала варіанти, і тільки в рамках цих варіантів можна буде приймати рішення. Що буде учтено і яким закон вийде в кінцевому итогі, стане ясно завтра. Сьогодні депутати розглянули порядка 150 поправок, і к четвергу спікер розпорядився свести документ воєдино. Правда, ще порядка полусотні исправлений придеться обсудить. Сьогодні времени на все не хватило. Екатерина Лысенко, Елена Зорина, Вадим Ревун, Іван Єрмаков. Подробності телеканал Інтер.